Сьогодні перший робочий день Людмили Ігнатюк. Жінку перевели сюди працювати з іншого миколаївського відділення «Укрпошти». В нашем отделении на данный момент работают 4 человека. 2 оператора, 2 почтальона. Это операторы и почтальоны. Извиняюсь, еще начальник и заместитель. 6 человек. Выдаем пенсию, выдаем коммунальные, проводим коммунальные, выдаем посылки, принимаем посылки, отправляем посылки за границу, продаем сопутствующие товары почтовые, то есть марки, конверты, рекламную продукцию. Зараз у Миколаєві продовжують працювати 90% відділень. На Миколаївщині, включаючи місто, працюють 87%, говорить директор Миколаївської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Єгор Косоруков. 90% наших працівників – це жінки, чи поїхали в тому числі наші співробітники до більш безпечних міст, на їх погляд, так. Ми продовжуємо поки що це відчувати, але є певні люди, які переїхали з інших місць, є наші співробітники, яких ми переводимо на інші, можливо, посади. Відділення «Укрпошти» продовжують працювати і на окупованих територіях Миколаївщини та інших територіях країни. В Херсоні декілька тисяч людей отримали пенсії, тому ми розуміємо. На Миколаївщині. На Миколаївщину просто коментувати не буду, деякі речі ми не коментуємо, але ще раз, завдання «Укрпошти», навіть окуповані території – це наші громадяни. Ми змогли за квітень доставити 90% пенсій в руки. В руки 90% пенсій, тобто і на Миколаївщині, по всій країні. Нові відділення в Миколаєві планують відкривати і надалі, в якому саме місці, поки не розголошують. Будемо дивитися там, де люди. Ну, тобто там, де не вистачає відділень, або там, де, ну, ви краще знаєте, де у вас зараз мешкають люди, да, де зосереджена більша кількість людей. Тому ми за цим будемо слідкувати, щоб максимально оперативно, ну і приміщення треба, да, знайти, стройматеріали, теж іноді питання. Але ще раз, план зробити так, щоб Миколаївська мережа «Укрпошти», ну, стала значно краще після війни, навіть під час війни. За словами Ігоря Смілянського, загалом по Україні пошкоджено або зруйновано близько 500 відділень «Укрпошти». Загальна сума збитків за березень складає 500 мільйонів гривень. Вікторія Андрушків, Федір Бондар. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.